Вітаю всіх! Мене звати Вікторія Мані, і я рада запросити вас на Мозаїк-конференцію професійних іммігрантів 2022 року, яка відбудеться 26 листопада з 8:30 до 16 години на площі UBC Robson Square у Ванкувері. Останні кілька років, ймовірно, відкинули вас назад у ваших кар'єрних цілях чи амбіціях. Якщо ви стримували навички або були нерішучі у своїх рішеннях, зараз саме час розкрити свій професійний потенціал. Послухайте мотиваційних спікерів, візьміть участь у дискусіях, навчіться на спільному досвіді та створіть нового, покращеного себе. Конференція професійних іммігрантів, яка проводиться вже 12 років, є одноденним заходом, що об'єднує однодумців. Тема цього року змусить вас спонукати себе до творчого процесу, черпаючи натхнення у інноваційних лідерів. Кількість місць дуже обмежена, тож придбайте ваш квиток вже сьогодні на ipc.mosaicbc.org.